Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На Камчатці розвернулося пекло. Крім землетрусу, в Камчатському почалося активне виверження вулкана Шевелуч. На Росії у місті Набережні Челни загорівся цех заводу корпорації КамАЗ. Саме КамАЗ є головним постачальником автомобільної техніки для російської армії. За даними телеграм-каналів, знищено вогнем перший та другий цехи, дороге обладнання, яке не дуже швидко доставлять до Росії. Тигри, рисі та інша легка броньована техніка в РФ буде на паузі. Ми уже писали, знову вулкани Камчатки. Не Куроськом єдиним, катаклізми в Росії продовжуються, то прорив дамб, тепер вулкани. Новий вибух на Камчатці, усі заводи і авіабази поблизу евакуюють. Вулкан розносить цілий регіон, природа натякає окупантам, що й вдома у них все погано. На Камчатці прокинулися одночасно два вулкани – Ключевський та Шевелуч. Викиди розпоченої магми з Ключевського вулкана відчуваються із частотою до 10 вибухів на годину. Вчені попереджають, що інтенсивність виверження наростатиме. Тож через попіл став один із заводів, який виробляє танки для РФ, а також займається ремонтом та модернізацією техніки. Паралельно з цим на Росії продовжуються диверсії. Катаклізми та вибухи, прорив дамби та подальша повінь – Росія лише одна з безлічі проблем, з якими стикається російське населення. Кожен сезон приносить нові небезпеки. Крім того, зберігається загроза терактів, але влада продовжує приділяти всю свою увагу військовим діям проти України. Про це сьогодні, 16 квітня, в ефірі телеканалу Freedom заявив російський журналіст Олексій Левченко. По-перше, є сезонні історії, тому що зрозуміло, що після повені настає епоха лісових пожеж, з якою з року в рік МНС справляється усе гірше і гірше. Потім настають осінні повені, зимовий сезон. На всіх цих історіях можна отримати нову кризу, і ми, до речі, взимку бачили кризу в системі ЖКГ, сказав він. Журналіст зазначив, що у Росії кожен сезон супроводжується кризою для влади і щоразу їхні помилки стають дедалі серйознішими. Так він нагадав про протести у Башкортостані на початку 2024 року. Невдовзі невдоволення діями силовиків, коли було затримано активіста Фаїля Алсинова, що стало приводом для серйозних заворушень, і владі довелося докласти чимало зусиль, щоб знову ж таки заспокоїти ситуацію. Таких кризових осередків виникатиме дедалі більше і більше в міру того, як якість і організація роботи російської влади падатимуть, наголосив Левченко. Згідно з його словами, у російської влади просто немає часу на те, щоб боротися з кризовими ситуаціями у середині країни. Ми бачили крокус, але ж загроза тероризму, до речі, залишається дуже серйозною і незрозуміло, які висновки було зроблено після цього теракту, силовики нічого не пояснили. Голова ФСБ Бортніков вийшов і сказав: «Ви знаєте, ми просто займалися Україною, вам ніколи було стежити за цим. І я не розуміла, коли далі що. Вони, як і раніше, продовжать займатися Україною, які будуть заходи», – розумував Олексій Левченко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.